Мінливий квітень не виправдав сподівань, тиждень тому став холодним. Стрибки температури з плюс 18 до мінус 2 радували хіба що моржів. Ми відразу ж відреагували із фірми «Технова», вони включили всі садочки ще на минулому тижні, буквально вівторок. Але проблема в тому, що вони обслуговують тільки 50% приблизно міських шкіл і садочків, а з теплокомуненерго було б складніше, тому що у них інша процедура. Вони відключають, пломбують свої котельні після кінця опалювального сезону, звільняють людей, які працювали, і там після літа набирають їх знову на роботу з біржі. Відповідно, їм потрібно було і набрати знову людей, і вивезти їх, і розпломбувати котельні. І облтеплокомуненерго в зв'язку з цим лише в п'ятницю почали включати опалення. В понеділок, от після обіду, в усіх садочках і школах вони його включили, крім двох, там сьогодні вони включають. Відповідно, воно прогріється. Я думаю, що вівторок, середа уже все місто буде тепло, а зараз тільки половини освітніх закладів, шкіл і садочків температура вже нормальна, там де технова. Це було і на минулому тижні. Завтра-післязавтра буде тепло і у дитячому садочку номер 61, що стоїть трохи осторонь загалу, бо опалення тут індивідуальне. «Чернігівгаз», який обслуговує заклад, після обіду відновив газопостачання. Зранку ж на холод скаржилися і діти, і батьки. В садочок зайти неможливо. Діти трусяться, поки вони там нагріються, це пройде досить великий час і поки підніметься сонечко. Ми беремо з собою для того, щоб більш-менш було тепло дитині, всі теплі речі, жилетки, капюшони, всі теплі штани. Для того, щоб спати було тепло дитині, ми брали махрове простирадло. Сьогодні зранку, коли перезвонили, вони сказали, що резолюція є. Лист управління освіти писало «Горгаз» і вже підписаний, сказали, що сьогодні повинні включити. Звичайно, зранку сьогодні 12 градусів було, що отоплення не включене, і так була температура така у наших будиночках. Синоптики обіцяють потепління з середини наступного тижня, тож до вівторка гарантовано опалюватиметься і школи, і дитячі садки. А далі чекатимемо на справжнє тепло.